Україна на 6 пунктів покращила свій рейтинг і вперше увійшла в сотню країн за рівнем свободи преси. Такі дані цьогорічного звіту, що його днями оприлюднила міжнародна правозахисна організація «Репортери без кордонів». Чи справді українські ЗМІ стали вільнішими? Розпитуємо експертів. Аналітики відзначають, Україна піднялася у світовому рейтингу не тому, що покращила свої показники, а тому, що інші держави погіршили свої. Ми можемо говорити про такий відносний прогрес України. Дійсно, ми ввійшли в сотню країн, і це вперше за рівнем свободи слова. Водночас я би не переоцінював все ж таки оці кілька пунктів наше входження. Я би розглядав, що це насамперед аванс для української влади. Що заважає зробити прогрес відчутним? У Національній спілці кажуть передусім безкарність за напади на журналістів. Отже, захист їхніх прав для влади не пріоритет. Натомість намагалися протягти законопроект про протидію дезінформації та запровадити для ЗМІ кримінальну відповідальність, нарікає Томіленко. На жаль, ми фіксуємо, що в попередній рік після зміни президента, загалом перезавантаження політичної команди, все ж таки більше уваги було зосереджено на зусилля, пов'язані з посиленням медіарегулювання, на розробці такого драконівського, так званого закону Бородянського. Натомість інші експерти вважають оцінка України в рейтингу заслужена, ба навіть занижена. Репортери без кордонів поставили в провину Україні факти перешкоджання журналістській діяльності. Але ж ми, бодай, не приховуємо ці факти, якщо вони трапляються. Я би порівняла ситуацію з тестуванням на коронавірус. Менше тестують, менше даних про перешкоджання. Водночас усі експерти одностайні. Донизу у рейтингах свободи слова Україну тягне те, що весь її медіаринок поділений між олігархами. Поки у нас не буде спосіб законний навіть через антимонопольний комітет чи через законодавство обмежений вплив олігархів на медіаринок, поки він не стане саме ринком, поки не стане сильним суспільним мовленням, я не бачу якихось взагалі навіть натяків на покращення. Влада хоче перебувати у теплих ваннах, а власники медіа, ну скажімо так, їх активно влаштовують і цими ваннами торгують. Так змальовує ситуацію на українському телебаченні екс-голова парламентського комітету з питань свободи слова Вікторія Сюмар. За її словами, критика і розслідування на телеканалах з'являються тільки тоді, коли власник дав на це дозвіл. Критики в них дуже мало. Якщо ми зараз подивимося на одну з таких найбільших корупційних тем, яка живе в інтернеті і в соціальних мережах, яка стосується так званих плівок Єрмака, великі канали про це мовчать. І зрозуміло чому, тому що керівник Офісу президента Андрій Єрмак має дуже серйозний вплив і він є ключовим переговорником сьогодні з українськими олігархами і з власниками каналів. Влада використовує медіа винятково як інструмент, і ЗМІ в Україні аж ніяк не назвеш сторожовим псом демократії. Тож альтернативу теплим ваннам у телевізорі українці можуть знайти тільки в інтернеті та у соцмережах. Українці вже звикли, що медіа, скажімо так, говорять те, що хочуть їхні власники. І це знову таки немає такого контролю з боку суспільства, коли кажуть, треба голосувати пультом. Українське суспільство пультом не голосує, воно дивиться серіали в телевізорі. Єдине сподівання, що все-таки серіали – це одна історія, а новини будуть більше формуватися в соціальних мережах. Оце таке наше віконце демократії. Експерти кажуть, покращення позиції України в рейтингу свободи слова – це певний збіг обставин. Про відчутний прогрес можна буде говорити лише тоді, коли сили набере незалежний суспільний мовник, українці довірятимуть новинам, а мірилом інтелігентності перестане вважатися фраза «Я не дивлюся телевізор». Руслан Дениченко, Оксана Лігостова, Голос Америки.